проєкт розробляли більше 10 місяців. Тому що це дуже важка така, дуже, я ж кажу, там, реставраційна робота особлива. Да. І, звичайно, що будемо ще робити коригування. Це однозначно, тому що по ходу виконання робіт, звичайно, що кошторис буде змінюватися, оскільки, знову ж таки, це реставрація, а не новобудова. Ну, зі скільки до цього часу, до початку цієї реставрації, не проводилося? Повна реставрація цієї будівлі не проводилася 60 років. Тобто проводилася лише частково, фасадна частина, дах, далі ще там підлога десь відновили. Я ж кажу, тут насправді те, що ви бачите, це щоденна, кропітка, фанатична робота всього колективу цього закладу. За що ми вам безмежно вдячні, але прийшов час і відповідно державі зробити щось для національної, тобто пам'ятки архітектури. Які будуть етапи проведення реставрації, з чого будуть починати і що будуть робити в останню чергу? Ну, остання черга це буде вхідна група, звичайно, коли ми вже будемо завершувати, так? Процеси будуть йти відповідно паралельним шляхом. Ми зараз були у залі на відповідно другому поверсі. Там це основна частина зараз реставрації, яка у нас іде, яка вже розпочалася, ви її маєте спостерігати. Там є унікальні картини, які навіть ми не можемо фізично винести з цього приміщення. Вони будуть реставруватися безпосередньо на місці. Так само там буде встановлена сучасніша техніка для того, щоб ми мали змогу проводити там засідання. В тому числі у нас є така, знаєте, ідея провести там, можливо, засідання комітету Верховної Ради, чи виїзне засідання уряду, чи профільного міністерства. В тому числі, тому що, знову ж таки, там буде встановлена найсучасніша техніка, і це буде дозволяти нам проводити.